часом їх повертати. Депутати, депутати! Доброго здоров'я! Продовжуємо разом вивчати усі сфери життя та діяльності дорогих депутатів. У цьому випуску нашої програми дізнаєтесь про таке. Депутати, депутати! Ми можемо отримати вибори, ну, десь в 2020 році, може в 2022, ніхто не знає коли. Експерт про перспективи виборів до місцевих рад. У наших людей є достатньо великий стереотип сприйняття роботи депутата Верховної Ради. На жаль, основна потреба – дай гроші. Помічник народного депутата Сергія Мартиняка про роботу на окрузі. Їм достатньо. Думаєте, справляється на таку зарплату з обов'язком? Щось забагато платять. Волиняни про зарплати народних депутатів. Один з волинських нардепів, згідно офіційних даних, у 2014-му заробив більше, ніж Ігор Єремєєв і Степан Івахів разом взяті. На початку квітня волинські нардепи були активними в парламенті і не тільки. Їхні прізвища потрапили в заголовки газетних шпальт, а обличчя – в новинні сюжети. Депутати, депутати! Ігор Гузь звернувся до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з вимогою звільнити міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина. На думку нардепа, через безвідповідальність міністра на рахунках проблемного банку «Київська Русь» заблоковано 240 мільйонів гривень, які були передбачені для виплати заборгованості по зарплаті шахтарям, в тому числі і у Нововолинську. 7 квітня українські ЗМІ поширили інформацію про те, що начальник головного управління внутрішніх справ міста Києва Олександр Терещук вимагав у начальника столичного ДАІ Миколи Макаренка 400 тисяч гривень. У зв'язку з цим Ігор Гузь звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із вимогою звільнити Терещука із займаної посади та провести перевірку на основі оприлюдненої інформації. 7 квітня Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Він стосується звільнення з військової служби осіб, які мають на отриманні дітей-інвалідів першої чи другої групи. Під час пленарного засідання із доповіддю про цей законопроект виступив волинський депутат-мажоритарник Ігор Єремеєв. На сьогоднішній день в зоні АТО знаходяться чоловіки, які були призвані, мобілізовані до прийняття змін до відповідного закону, а тому не відносились до військово-обов'язкових, що не підлягають призову. Представленим до вашої уваги законопроектом усовується дана колізія. Мобілізовані раніше військовослужбовці отримують змогу повернутися до своїх дітей. Депутат Ігор Лапін разом із своїми колегами із самооборони подали генпрокурору Шокіну заяви про злочини, вчинені в енергетичній сфері нардепами Бойком, Бакуліним, Яремеєвим, Онищенком та Москаленком. Про це Ігор Лапін заявив 8 квітня під час виступу у Верховній Раді України. Коментар волинського нардепа Ігора Єремеєва з приводу цієї заяви нам поки не вдалося отримати. Депутати, депутати! От кажуть люди, нафта, нафта, Коломойський щось там бореться, а виявляється, треба було курами займатися. Так прокоментував оприлюднені на сайті Верховної Ради декларація волинських нардепів луцький журналіст Анатолій Котлюк. І дійсно, якщо вірити офіційним цифрам, власник агропромислової групи пан Курчак Сергій Мартиняк у 2014-му заробив значно більше, ніж його друзі-співвласники Континіуму Ігор Єремєєв і Степан Івахів. Хто шикує, а хто живе на одну зарплату? Ми проаналізували активи дорогих депутатів. Власник агропромислової групи пан Курчак Сергій Мартиняк задекларував найбільші доходи з-поміж усіх волинських нардепів. Якщо вірити офіційним цифрам, то у 2014-му він заробив більше, ніж Ігор Єремєєв і Степан Івахів разом. Нагадаю, обидва депутати є співвласниками групи «Континіум», займаються нафтовим бізнесом. Найменші прибутки були у фронтовика Лапіна – 49 тисяч за рік. Усе зарплата. Другий з кінця – його колега по фракції Ігор Гузь – трохи більше 65 тисяч. Наступний у порядку зростання доходів – Юрій Савчук. Найбільшим землевласником серед волинських депутатів є Ігор Єремєєв. Дві земельні ділянки загальною площею 152 тисячі квадратних метрів. Наздоганяє лідера його бізнес-партнер Степан Івахів – 112 тисяч метрів квадратних. Колега по депутатській групі Сергій Мартиняк відстає – понад 7 тисяч квадратних метрів. Ненабагато менше землі у айдарівця Ігоря Лапіна. У Юрія Савчука трохи більше 3 гектарів, а Ігор Гузь не має ні клаптика. Нерухомість. Якщо вірити задекларованому, то у Ігоря Гузя ні кола, ні двора. Те ж саме у Лапіна. Ні квартир, ні будинків. Щоправда, є інша нерухомість.
Ігор Єремєєв володіє квартирою 323 метри квадратних і будинком, що іменується як дачний, площею 162 метри квадратних. Небагато нерухомого майна у Степана Івахіва, усього лише дві квартири, по 136 і 38 метри квадратних відповідно. Юрій Савчук, ймовірно, має у власності куточок у чужому домі, адже у декларації записано, що площа його квартири трішки більше 9 метрів квадратних. Найбільше нерухомості за Сергієм Мартиняком. Один будинок на майже 500 метрів квадратних і дві квартири – 113 і 55 метрів квадратних відповідно. Окрім того, він один задекларував інше нерухоме майно загальною площею понад 870 метрів квадратних. Статки сім'ї. Сергій Мартиняк, один із волинських нардепів, не задекларував статки сім'ї. Дружина Ігоря Гузя заробила у 2014-му більше за чоловіка. Сім'я Ігоря Лапіна має солідний дохід. Три земельні ділянки загальною площею 2500 метрів квадратних, один будинок і дві квартири. Найзаможніші – Івахіви. Солідний дохід – чотири великі земельні ділянки плюс будинок, дві квартири і два садові будиночки. Загальна площа останніх більша від футбольного поля. Три гаражі і стільки ж автівок, а також рахунок у банку на суму понад 359 тисяч гривень. Офіційні доходи сім'ї Єремєєва – понад 126 тисяч гривень. Дві квартири загальною площею майже 160 метрів квадратних, плюс авто Porsche Cayenne – 888 тисяч гривень. Рахунок у банку. Сім'я Юрія Савчука володіє трьома квартирами, приватним будинком, земельною ділянкою 1000 метрів квадратних і Лексусом. На чому ж їздять народні депутати від Волині? Ігор Гузь – Toyota Camry 2006 року випуску, сталевий кінь Ігоря Лапіна – Mitsubishi L200. У Юрія Савчука дві автівки – Nissan Navara і Toyota Land Cruiser, а також водний засіб – лодка «Южанка» 1994 року випуску. Два нових Mercedes-Benz, Range Rover і катер Bombardier. Досить солідний автопарк у Ігоря Єремєєва. Степан Івахів їздить на роверах – Range Rover'ах 2009 і 2013 років випуску. Новенькі BMW, Ferrari і Kia Sportage – це автівки вибраного на 20-му окрузі депутата Сергія Мартиняка. На вулицях обласного центру ми не зустріли людей, які б вже ознайомились із деклараціями нардепів. Напевне, волиняни не з тих, хто любить зазирати до чужої кишені. Більше того, з опитування видно, що люди не орієнтуються, скільки отримують за свої труди представники їхніх інтересів в парламенті. Як ви думаєте, яка зарплата в нардепів? Не знаю. 12 тисяч, здається. Они меня вообще не интересуют. Я знаю, что моя зарплата, пенсия 1200, а... вот так мне хватает. Вы знаете, я как скажу правду и подумаю, что у меня такая тысяча пенсии, то у меня зараз буде приступ. Лучше мне не знать. Вы думаете, больше 5000 или меньше? Конечно, больше. Думаю, ну, сама зарплата может 1012. Дуже високо. По наших, по теперішнім житті простого народу, це дуже високо. 1010 по-любому. Людям простим далеко, думаєш? Я про це не думаю. Не більше, чи в мене стопудов. Ну, не менше червонцем. Ну, думаю, 1015. Ну, так скажу, що якщо відрахувати, там, 6 там, десь них виходить 6500, 6600. Як ви думаєте, чи це, ну, достатньо, чи збільшити, чи зменшити їм треба? Їм достатньо. Думаєте, справляється на таку зарплату з обов'язком? Щось забагато платять. Я би їм дала взагалі 2000, хай би пожили. Якщо в мене 1000, там 50 чи 100, хоч скажу 1100. Звичайно, якщо я виживаю пенсіонер інвалід на таку, то звичайно вони повинні, вони об'язані вкладатися в те. Виходить 6500 чистого. Ну десь приблизно так, 6600-6500. Це небагато. Ну, думаєте, вони справляються нормально на таку зарплату? Ну, як хто? Дехто працює, а дехто спить там. Хай за наші зарплати поживуть і попрацюють фізично. А то ходять, не ходять, як хочуть. Як дивитись зараз телебачення, як вони, Верховна Рада, там вони працюють, то вони не виробляють навіть на чисту зарплату. Боїте, це достатньо чи це мало? Мало. Думаєте, треба збільшити? Звісно. Думаєте, вони виконують свої обов'язки нормально? Не знаю, як вони там виконують. Ну, якщо збільшити, вони стануть краще працювати? Ні.
Вони взагалі не справляються з своїми обов'язками. Незалежно від зарплати, чи платять, чи не платять. Я думаю, що мені треба збільшувати. Їхні зарплати мене мало касаються. Якби мені підняли, це було б набагато краще. Треба ужесточити контроль за цим ділом. А так нічого більше не зробиш. Бо як людина привикла брати яку зарплату, не дай, воно їй не поможе. За бугром же ж люди, які мають можливість брати, вони мають хорошу зарплату. Статки народних депутатів від Волині ЗМІ розжували, а публіка проковтнула. Програма «Дорогі депутати» пішла далі. Ми вирішили з'ясувати, як живеться помічникам нардепів, чим займаються і скільки коштує народним обранцям така поміч. Сьогодні у центрі уваги Олександр Пиза, помічник обраного на 20-му окрузі депутата Сергія Мартиняка. Хочемо сьогодні поговорити про роботу помічника вашого, але напевно почну спочатку взагалі про помічників Сергія Мартиняка. Скільки в цілому є помічників? Їх є 4, відповідно до законодавства. 3 є держслужбовцями, один по сумісництву. І є помічники на громадських засадах, їх є значно більше, більше 10. Це всіх я не перерахую, ну вони працюють на основних своїх роботах і лише на громадських засадах є помічниками. Три помічники в нас, в тому числі один по сумісництву, працюють в Києві безпосередньо, в нашому офісі, і один я працюю на окрузі. Фактично вся комунікація з виборцями, ініціативи їхні проходить через наш офіс. Ну і інші речі ми робимо, чи там юридична допомога, чи консультації, чи просто часом буває навіть треба просто вислухати людину або порадити. У наших людей є достатньо великий стереотип сприйняття роботи депутата Верховної Ради. В моєму розумінні робота депутата має бути в плані, щоб законодавчо створити умови для того, щоб громади самостійно розвивалися. У нас стаціонарний офіс громадської приймальні є в місті Луцьку, вулиця Рівненська, 85, і в місті Києві. Інших офісів на території округу немає. Оскільки у нас округ найбільший по кількості населених пунктів в Україні, 377 населених пунктів. Ми запропонували громаді вибрати представника депутата Верховної Ради, повторюю, на громадських засадах. Це не просто він назначений, призначений чи рекомендований сільським головою. У нас була процедура, щоб це було оформлено на сходах селян за голосуваннями і підписами, що ця особа була рекомендована сходами селян. Також на цих зборах ми просили громади, щоб вони дали нам свої пропозиції, інформацію щодо такий паспорт села, чи паспорт сільської ради. Які проблеми є в сільській раді, які є ресурси, що можна зробити самому, що можна зробити за допомогою, що можна зробити за допомогою державного бюджету, що потрібно. Як правило, напевно, процентів 70 представниками депутата є сільські голови, також є директори шкіл, є навіть священники, є просто активні люди. В кожному селі по-різному. Чи повинен все-таки депутат, навіть якщо це фонд, та ну є можливість фонду займатися матеріальним забезпеченням, та ну фінансувати по суті та громаду, чи все-таки варто робити такі закони, які би збільшили це? Все вірно, але ніде не обійдеться без допомоги, навіть в розвинених країнах. Громади повинні бути стимульовані, навіть власним прикладом. Ми не фінансуємо громади. Ми допомагаємо. Обов'язково, наприклад, в наших проєктах по фонду є участь власними силами. Власний внесок. По деяких проєктах це може бути не тільки грошовий внесок, а може бути внесок роботою, матеріалами або документами. А як часто ви, чи можливо ваші колеги, але це ви помічник все-таки, буваєте, наприклад, на сесіях районних рад? Достатньо часто. Перше, в нас є правило, кожного року депутат, коли завершує рік або завершує півріччя, ми готуємо звіт, і я як помічник, у нас ще був один помічник Юрій з Києва, ми їздимо на сесії сільських і міських рад і звітуємося. День роботи помічника депутата. От з чого він починається
І от які основні, ну я розумію, що кожен день не схожий, але є якісь схожісті стандарти. Відкриває комп'ютер, дивиться пошту. Потім вам може приходити пошта із всякими різними зверненнями, як оце. Деякі звернення ми зразу розписуємо, чи на приймальню на Київ, чи на фонд, чи відповідь даємо просто. Деякі складні, і ми не знаємо, як з ними поступити. Люди звертаються з проханнями, не хочеться відмовити. Минулого року було більше зустрічей депутата, і ми їздили планово по всіх районах нашого округу на зустрічі з громадами. Але це вже був присутній сам Мартиняк? Це зустріч може бути в клубі, може бути в школі, може бути на вулиці, залежно від погоди. Тепер він збирає інформацію з громади, що потрібно. Часом приїжджаємо на звернення громадян. Та як часто все-таки Сергій Мартиняк зустрічається з виборцями, займається прийомом громадян? От минулий тиждень був зустріч, ну, чи буде зустріч? Я скажу за минулий рік, бо ми на цей рік тільки плануємо зараз виїзди. Угу. Ну, перше, що погода зараз некомфортна, щоб зустрічатися з людьми. Ми, як правило, минулий рік і попередні роки після Пасхи, після травневих свят активніше виїжджаємо, плануємо такі зустрічі. Нагальні треба спілкуватися безпосередньо лише з депутатом, немає. Бо 95% таких зустрічей виливають те, що треба висказатися депутату. Вони, люди думають, що він не має реальної і справедливої інформації, що у них робиться. Часом буває, що нажиться на якогось начальника. А переважно це прохання допомогти матеріально. Ще раз хочу підтвердити, що наш депутат Мартиняк Сергій Васильович вийшов з бізнесу. Він практичний, конкретний, послідовний чоловік і депутат. Сам процес розмов, закликів, лозунгів, мітингів йому не стільки цікавий. Йому цікавий практичний результат роботи своєї і його людей. І тому він не такий багатослівний, тому він не такий трибун, тому він не такий весь на барикадах і на лозунгах, і в інтерв'ю. Можливо, ну ж таки, законодавчі ініціативи, та тому з вашої ініціативи, але власне саме депутатом подавалися в парламенті. І наскільки до них прислухалися, наскільки вони, наприклад, були проголосовані? Безпосередньо я не подавав якихось законодавчих ініціатив чи розробляв їх. У нас є помічники в Києві, які працюють в парламенті, які юристи, які готують і документи, і як це правильно оформити це подання на законопроект. Але я займаюся більше тим, що я даю інформацію, перше джерело, що відбувається, може, аналізується. Може бути, що в нашому одному селі, чи в сільській раді, чи в окрузі якісь питання можна вирішити, які накласти потім на цілу державу, буде ефект дуже великий. Знаю, що Сергій Мартиняк нещодавно теж подав свою декларацію, як це зробили інші депутати. Я знаю, що помічники депутатів теж подають свої декларації. Чи подавали ви декларацію? Які, якщо можна, там коротко, статки були ці декларації зазначені? Особисто я вже декларую свої доходи з 2010 року, як я став депутатом міської ради. Там суми не сильно міняються, житла в мене не прибавилося, транспорт теж інакший, заробітна плата. Так само в цих самих приблизно межах і коливається. Якщо не згадати, яка заробітна плата помічника депутата? 5 тисяч гривень. Дякую за розмову. Дякую. Приємно поспілкуватися. Дякую. За півроку до місцевих виборів у парламенті ще не визначилося, за якою системою вони прийдуть і чи відбудеться взагалі. Відкриті списки, два тури виборів міських голів і відтермінування їх аж на рік – ось основні тези цих дискусій. Спікер Володимир Гройсман каже, що законопроект про проведення місцевих виборів за відкритими списками внесуть у Верховну Раду до кінця травня. По-перше, ці вибори мають відбутись в строк, який визначено Конституцією, тобто це жовтень цього року. Ми всі повинні розуміти, що якщо дійсно ми хочемо провести адміністративно-територіальну реформу, то вибори повинні місцеві відбутися однозначно після неї. На жаль, це колапсове питання, тому що з однієї сторони ви праві, так, ну, нам не треба дивитися на об'єднання територіальних громад, укрупнення 5-10, і треба проводити в кінці жовтня. З іншої сторони, на жаль, об'єктивна ситуація говорить про те, що як тільки ми вибори проведемо за будь-якою системою,
без проведення адміністративно-територіальної реформи, далі ми адміністративно-територіальну реформу не проведемо. Тому що об'єднати сільські ради, де обрані, новообрані сільські голови, ну, буде майже неможливо, тому що кожен вкладає ресурси, час, енергію, кошти і тому подібне. Але якщо ми почекаємо, поки відбудеться реформа системи адміністративно-територіального устрою, укрупнення громади і так далі, то ми можемо отримати вибори, ну, десь в 2020 році, може в 2022, ніхто не знає коли. Тому відстрочувати вибори, особливо з урахуванням того, що попередні чергові вибори відбулись в 2010 році на основі закону, який, ну, застосування якого на практиці супроводжувалось маніпуляціями, фальсифікацією волевиявлення і так далі, мабуть, не варто. Зважаючи на те, що відбувається саме там, де мажоритарні вибори, де мажоритарщики між собою балотуються, я вважаю, що все-таки відкриті партійні списки кардинально змінять ситуацію. Це моя думка суб'єктивна. На вашу думку, які все ж таки механізми, принципи, да, виборчої системи має бути найбільш ефективні для оцих місцевих виборів? Чи ті саме відкриті списки, чи двотурова система для міських селищних голів? Ну, все ж таки, ми вважаємо, що виборче законодавство має бути максимально простим і зрозумілим для людини, для селянина, для містянина того ж самого. І все ж таки ми схиляємося, я так думаю, що, ну, варіантів є маса на сьогоднішній день, це і озвучували і доповідачі, що законопроєктів і виборчих. Ну, от ваші, саме ваші, скажімо так, симпатії, до чого ви більше схиляєтеся? Просто на сьогоднішній день і чіткої позиції, як такої, я скажу, що більше все-таки, напевно, ну, на 100% її немає. На вашу думку, яка найбільш ефективніша, оптимальніша система, за якою мають вибори здійснюватися? Пропорційна система з відкритими списками. Однозначно. Тільки так. І фракція підтримує теж таку? Так, звичайно. Причому відкриті списки повинні полягати в тому, що в люди визначають місце кожного кандидата у списку в залежності від того, скільки кандидат набрав голосів. Я вважаю, що нам з однієї сторони, очевидно, треба бігти за європейськими принципами, за польським досвідом і так далі, але треба зважати на ще такі речі, от я вчора був в деяких селах і так далі, що є сільське населення, є населення, яке і на тих виборах, які були дуже прості, два бюлетеня, це округ, а це партія, не могли розібратися, а плюс ще ж ми розуміємо, що буде багато бюлетенів. Я вважаю, що тут треба дуже помірковано, не можна зразу з, по суті, якоїсь прорадянської системи, да, вийти на рівень, там, я не знаю, відкритих списків аж такого серйозного характеру. Уявіть собі вибори чергові 2015 року, де виборець, наприклад, який живе в селі, обиратиме сільського голову, депутатів сільської ради, депутатів районної та обласної ради. І як працюватиме в умовах, коли вибори до районної і обласної ради відбуватимуться за відкритими партійними списками. Тобто в кожному, наприклад, до облради в окрузі балотуватиметься, ну, сотня депутатів, бо кількість, ця кількість визначатиметься кількістю тих, хто балотується. От. Потім, якщо ми беремо районну раду, то кількість буде трошки меншою, але теж великою і так далі. І коли відбуватиметься підрахунок голосів виборців, то можна лише уявити, скільки триватиме такий підрахунок з купою табличок, з різними виборами, які проводяться одночасно і так далі. Тому ідея проведення всіх, без винятку, місцевих виборів, окрім сільських та селищних рад, за відкритими списками, це по великому рахунку є утопія. Вибори мерів великих міст в два тури. Які саме великі міста має визначати закон? І зараз стосовно цього, ну, єдності, знову ж таки, на основі чого, що таке велике місто, є дуже широке різноманіття думок. Від того, що це має бути місто обласного значення, до того, що це мають бути лише обласні центри чи міста з певною кількістю виборців. Що стосовно виборів міського голови, два тура, однозначно. Бо це хто більше, ну, це не серйозно. Завтра виставлять 50 кандидатів, і людина, яка набрала 12% голосів, буде представляти інтереси 100%. Ну, це неправильно. Нехай проходить два тури, а потім із тих двох вже хай проходить, щоб людина хоча б мала, ну, певну кількість такої, що дійсно її підтримує там половина міста, чи там половина там голосуючих. Я вважаю, що у великих містах, обласних центрах, плюс у тих містах, які мають більше 50 тисяч, має бути двотурова система.
Це ганьба, коли мером стає людина, за яку проголосувало 10-12%. У нас такі приклади в Україні є, і такого бути не може. Ну, якщо ми якісь правила фіксуємо в законі про парламентські вибори, то очевидно, що аналогічні підходи мають відображуватися і в законодавстві про місцеві вибори. Робота виборчих комісій, підходи до регулювання агітації, підрахунку голосів, оскарження і так далі, між цими виборчими процедурами не повинно бути особливих відмінностей, крім випадків, коли сама специфіка виборів диктує ці відмінності. Ну, для того, щоб ця одночасна уніфікація забезпечувалася, роботу над різними виборчими законами треба починати невідкладно, тому що, ну, якщо процеси відбуватимуться паралельно, скажімо, спочатку закон про місцеві вибори, він зараз на слуху, потім закон про парламентські вибори, ми знову отримаємо різні положення в різних законах. Це все на сьогодні. Шановні виборці і дорогі депутати, наша програма бажає вам міцного здоров'я. А також сили і натхнення працювати на благо України. Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.